Вітаю, друзі! Трагедія України не у владі. Трагедія України у владній альтернативі. Альтернатива владі за увесь період незалежності у нас завжди чомусь була гіршою. Мабуть, саме тому із висоти погляду прожитих років сьогодні президент України Леонід Кучма виглядає більш солідно у порівнянні з президентом України Віктором Ющенком, або у порівнянні з президентом України Петром Порошенком. Можливо, правильніше і коректніше було б сказати, що Леонід Кучма не стільки сьогодні виглядає солідно, скільки під час здійснення ним президентських повноважень він був більш переконливим носієм влади. Менше з тим, я думаю, ви погодитеся, що Кучма ніколи не виглядав смішним і жалюгідним. А в контексті російсько-української війни не бути смішним і жалюгідним, ну, це надзвичайно важливо. Так ось, російсько-українська війна теоретично мала би розірвати ось це порочне коло і змінити порочне правило. Кожний наступний гірший від попереднього. Але події останнього тижня тут, в Україні, ось цей білий шум перемир'я або дипломатична ініціатива від українських інтелектуалів-опозиціонерів показує, що проблема якості політичної альтернативи у нас залишається надзвичайно гострою. Критики влади президента Зеленського виглядають контрпродуктивними, деструктивними, непереконливими і жалюгідними, я би навіть сказав, смішними і декласованими. І от сьогодні я хочу поговорити про швейцарський саміт миру, який закінчився вчора, в контексті якості української політичної альтернативи. Ця проблема залишається надзвичайно гострою. Ви знаєте, що за кілька днів до швейцарського саміту Росія в особі президента Російської Федерації Володимира Путіна висунула свій альтернативний план миру, або сказати так, представила свою переговорну позицію. Ну і ця переговорна позиція для багатьох чомусь стала шокуючою, хоча, як на мене, Путін міг її не артикулювати. Але дуже добре, що він її озвучив. Відома, ще раз повторю цю позицію Путіна, Росія не просто піде на перемир'я, а взагалі закінчить війну, одразу припинить стріляти, якщо ми виведемо війська із своєї території, Запорізької області, Херсонської області, тобто назад віддамо обласний центр Херсон, а також віддамо залишки Донецької, ну і там невеличкі залишки Луганської області. Так ось у нас дуже дивно представляють цю переговорну позицію Путіна. І український політичний істеблішмент, і наші інтелектуали, політики, опозиціонери роблять вигляд, що нічого не відбулося. Що це така культура ведення перемовин, максималізація позиції своєї. Це, ну, м'яко кажучи, намагання сховати голову в пісок. Це позиція Страуса. Насправді це Путін, от якщо так взяти позицію Російської Федерації, це не просто демонстрація своїх агресивних намірів. І це навіть не просто зневага. Це декласування офіційної дипломатичної місії України, а також обнулення української політичної альтернативи. Я саме так розцінюю переговорну позицію Путіна. Я, ну, наведу там декілька порівнянь для того, щоб, ну, всі зрозуміли. Це все одно, що гвалтівник гвалтує там вашу дочку і каже, що він припинить це робити, гвалтувати вашу дочку.
Якщо ви йому віддасте свою дружину, свою матір і свою сестру, от після цього він точно припинить гвалтувати дочку. Ну, коротше, це не наглазить на голову оця пропозиція Путіна, що він припинить війну, якщо ми заберемося із власної території. А чому тільки з Запорізької області і Херсонської? А чому не Харківської, Полтавської і з Києва? Ось. Або ще один такий яскравий і промовистий приклад із буденного життя, можна сказати, що приклад із сільської дипломатії. Молодий хлопець засилає сватів до дівчини, дівчина йому виносить гарбуз, старостам повертається хліб. Я хочу сказати, що це дуже така серйозна дипломатична поразка. І не просто поразка, а поразка, яка завдає репутаційних втрат хлопцеві і його родині. Якщо хлопець і надалі так несерйозно буде ставитись до процедури сватання і засилати сватів без попередньої підготовки, то він остаточно втратить свою репутацію і можна навіть сказати, що перетвориться на сільське посміховисько. Так ось, повертаючись до наших реалій і до переговорної позиції Путіна, яку він публічно артикулював, це не просто Путін виніс гарбуз і повернув сватам хліб. Ні. Це значно більше і серйозніше. Я би так інтерпретував взагалі ці дипломатичні взаємини. Наші дипломати, наша офіційна дипломатична позиція, а також наша альтернативна дипломатична позиція від наших інтелектуалів-опозиціонерів, це ближче мені нагадує заслання або відправку сватів до дівчини. Але з'ясувалося, що відправили сватів не до дівчини, а відправили сватів до заміжньої жінки, у якої є чоловік і троє дітей. Тому тут не просто репутаційні втрати ми понесли, ми перетворилися на посміховисько. Перед тим, як висувати якісь пропозиції дипломатичні, треба зробити підготовку. Це знають навіть люди в селі, сільські хлопці це розуміли, що якщо йому винесуть гарбуз і повернуть хліб, то з нього будуть сміятися в селі. Це важливо розуміти. У нас це все представляється, я ще раз повертаюся до цього моменту, як норма. Ніби це йдуть якісь торги на базарі і максималізація своєї переговорної позиції. Нічого страшного не відбулося. Я з цим категорично не погоджуюся. По-перше, ми виглядаємо смішно, ми зганьбилися, але найголовніше, я повертаюся до якості політичної альтернативи, яка критикує Путіна. І тут я переходжу до найголовнішого. Наша політична інтелектуальна альтернатива представляє Володимира Зеленського, критикуючи його, як яструба війни, а вони нібито як голуби миру. Я категорично з цим не погоджуюся. Володимир Зеленський завжди промотував і завжди сповідував дипломатичну поведінку. І в нього завжди був примат договорників. Війна, вона завжди вторинна. І Зеленський, він пропонує передусім дипломатію. І наші інтелектуали-опозиціонери, вони висувають альтернативну дипломатичну позицію. Різниця тільки полягає у тому, що Зеленський надає конкретику у вигляді 10 пунктів оцієї своєї формули миру. Так, Зеленський, він сам не до кінця розуміє цих 10 пунктів миру. І постійно щось ними тасує. Поїхав у Швейцарію, в Люцерн з 3 пунктами миру. Я взагалі взяв би просто один якийсь пункт миру для того, щоб якомога більше заручитися підтримкою. Але менше з тим, Зеленський, він пропонує конкретику. І я хочу нагадати, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення формула миру була наступна. Це пообіцяти Козаку і Путіну, що ДНР зайде в конституційне поле України, в юрисдикцію України, як якась вільна економічна зона.
Ну, сьогодні це звучить смішно, але принаймні це була артикульована чітка позиція. Вона була дурновата, нежиттєздатна, в неї ніхто не повірив, але вони її озвучили. Так от наші інтелектуали-опозиціонери нічого не озвучили. Вони виходять з пропозицією перемир'я. Причим, я хочу сказати, я би не ігнорував взагалі їх ініціативи. Тому що, судячи з різних джерел, які я там почитую, у нас велика кількість людей, які проживають в мегаполісах і активно підтримують і в Дніпрі, в Одесі, і в Харкові, і в Києві, всі ці ініціативи. Я думаю, що у Львові також знайдуться такі, які будуть підтримувати всі ці ініціативи перемир'я. Добре, але потрібна конкретика. А конкретики немає. Так ось, повертаючись до якості, ще раз повертаючись до якості владної альтернативи наших інтелектуалів-опозиціонерів, я думаю, що їх не тільки Путін декласував, їх навіть декласував уже сам Зеленський. Тому що важливо розуміти? Повторюю, у Зеленського в приматі первинною є дипломатія або договорняки. І швейцарський саміт, як правильно сказав Клімкін, це уже крок, який за рівнем вище за Мінськ-1 і Мінськ-2. Тому що Мінськ-1 і Мінськ-2 – це спроба виторгувати час. Зеленський і його прихильники, там 5-6 менеджерів, я маю на увазі ця прислуга, вони вже зрозуміли, що такої опції, такої можливості, як виторгувати час, як це було в 2014-2015 роках, немає. І вони навіть в своїй дурноватій дипломатії, з якої Путін сміється, вони все одно вже пішли вперед. А українська владна альтернатива, повертаюсь до початку відеоблогу, вона відстає від Зеленського. Оце важливо розуміти. І фактично вони сьогодні знаходяться на позиції молодого або раннього Зеленського 2020 року, який казав або пропонував, нужно просто прикритіть стріляти. Розумієте, в чому наша трагедія і драма цього всього? Що наші оці інтелектуали-опозиціонери, вони ще гірше за нікчемний оцей саміт і нашу оцю українську дипломатію. В цьому наша біда і трагедія. Ще раз наголошую і підкреслюю, що розбір цього саміту швейцарського я зробив, ну, я старався принаймні зробити виключно на нашій внутрішній адженді або нашому внутрішньому порядку денному. Це важливо. Не треба там розшифровувати, що хто сказав. Ми все одно дізнаємося це тільки на практиці, через кілька місяців, які результати дав цей саміт. Хоча, безперечно, щось завтра можна вже буде сказати і по цьому саміту. Я всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.